І ми продовжимо програму «Новий день». І зараз знову у нас серйозна тема. Миколаївцям популярно про адміністративні послуги. Я сподіваюся, що це не тільки серйозна, але й дуже корисна тема. Сьогодні ми говоримо про найбільш затребувані у городян послуги Центру надання адміністративних послуг. До речі, ЦНАП і Центральна міська бібліотека імені Кропивницького вже не вперше беруть участь у програмі «Новий день». І є вже спільні напрацювання для наших городян. І сьогодні мова піде про найбільш затребувані адміністративні послуги Центру ЦНАПу. І інформаційну допомогу бібліотек у розповсюдженні серед городян інформації про такі послуги. Отже, саме з цією метою до нашої студії завітали і наші гості. Це адміністратор Центру надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради Платон Семерей. Доброго ранку. Доброго ранку. І заступник директора Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького і керівник проєкту «Миколаївцям популярно про адмінпослуги» Любов Варіхіна. Доброго ранку. Отже, раді вас бачити в нашій студії. І буквально, Платоне, розкажіть, будь ласка, про ті послуги, які надає Центр адміністративних послуг, і які найбільш затребувані у городян, які найпопулярніші послуги? Найпопулярнішими послугами зачастіше громадяни звертаються до Центру надання адміністративних послуг за витягом з Державного земельного кадастру, приватизацією житла, реєстрацію юридичної особи або фізичної особи-підприємця, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, відведення земельної ділянки безоплатно у власність, оренда земельної ділянки, отримання декларації або повідомлення про початок будівельних робіт. Це є найбільш запитуваними, але у нас їх набагато більше, і вони постійно у нас збільшуються. А у нас є про це інформація, яку ми отримуємо з наступного ролику. Давайте подивимося. Сучасне життя вимагає сучасних рішень. Тому ми обираємо е-урядування. Центр надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради нещодавно розпочав свою роботу і готовий стати вам на допомозі. Тепер стало набагато простіше вирішувати адміністративні питання. Крок перший. Ви йдете до Центру надання адміністративних послуг. Крок другий. Стаєте до електронної черги і без зайвих хвилювань чекаєте на запрошення. Крок третій. Подаєте адміністратору заяву і необхідні документи. Крок четвертий. В визначений термін отримуєте результат щодо свого звернення. Крок п'ятий. Відтепер розумієте. Це нормально, сучасно, швидко і зручно керувати своїм життям за допомогою електронного урядування. Партнери Центру надання адміністративних послуг – бібліотеки Централізованої бібліотечної системи для дорослих міста Миколаєва. Електронні послуги стають ближчими за адресою сусідньої бібліотеки. Ваше е-життя – сучасно і зручно. Дзвоніть та приходьте до Центру надання адміністративних послуг і до бібліотек Миколаєва. А ми продовжимо говорити про ті адміністративні послуги, які можна, які допомагає вирішити ЦНАП, так? Одна з проблем, яка може стати болючим питанням для багатьох, це самозабудова. Як може ЦНАП прийти, стати у пригоді в цьому випадку? В цьому випадку необхідно людині звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Є спрощена процедура введення в експлуатацію. Перша, яка з них, це забудови, які побудовані до 92-го року, 5 серпня 92-го року. Тоді громадянин звертається до Центру надання адміністративних послуг, йому необхідно мати належним чином оформлене речове право на земельну ділянку, рішення про присвоєння адреси та технічний паспорт. Якщо всі ці документи є і вони належно оформлені, він отримує, здає документи та отримує свідоцтво про право власності на нерухоме майно. Це перша процедура. Є зараз діє так звана будівельна амністія до кінця цього року.
Що вона собою являє? Побудоване майно з 92-го року до 12 березня 2011 року, до кінця року вводиться за спрощеною процедурою. Необхідно мати технічний паспорт та належним чином оформлене речове право на земельну ділянку. З цими документами громадянин звертається до центру надання адміністративних послуг. У найближчій бібліотеці, так? Ні. Центр надання адміністративних послуг, який розташований за адресою вулиця Адміральська, 23-й під'їзд. Йому необхідно при собі мати бланк заяви та декларацію, яку він може завантажити з сайту dabit.gov.ua. Він заповнює власноруч два примірника декларації, заповнює заяву та подає до центру надання адміністративних послуг. П'яте робоче місце. Це спеціаліст Державної архітектурно-будівельної інспекції. Він приймає ці документи. Також він подає документ, підтверджуючий речове право на земельну ділянку та технічний паспорт. В цьому випадку, після подачі заяви, протягом 10 робочих днів оформлюється декларація про готовність об'єкта до експлуатації. Я хочу наголосити, що за цією спрощеною процедурою вона діє, шановні громадяни, вона діє до кінця поточного року, до 31 грудня. Якщо ви здасте місяці ще є. Так. А що робити тим людям, які самозабудувалися раніше, до ось цього терміну? Якщо до 92-го, то вони здають спрощеною процедурою лише технічний паспорт, рішення присвоєння адреси та речове право на земельну ділянку. А який термін отримання цієї послуги і чи є вона платною? Це важливо для багатьох. Видача свідоцтва – це послуга державної реєстрації речових прав Міністерства юстиції. Вона є платною. 120 гривень оплачується квитанція за витяг та адміністративний збір в залежності від площі об'єкту. Що стосується отримання декларації так званої будівельної амністії, так це безкоштовно. Ніяких штрафних санкцій громадянин не повинен сплачувати. Він лише подає документи та отримує декларацію про готовність об'єкта. А скажіть, будь ласка, як і яким чином допомагають бібліотеки міста у взаємодії городян і ЦНАПу? Не дарма ось ви сьогодні до нас завітали. Ну, тот вопрос, который вы хотели задать, речь об этом шла на прошлой передаче, на прошлой неделе, и я не буду останавливаться. Действительно, зайдя в ближайшую библиотеку централизованной библиотечной системы для взрослых, можно получить онлайн-консультацию от администратора. Но я хочу сказать, что наше сотрудничество с Центром предоставления административных услуг, наше это Центральной городской библиотеки имени Кропивницкого и библиотек филиалов, гораздо шире. И могу привести лишь только пример вот последних двух месяцев работы. Не случайно сегодняшняя наша встреча называется «Николаевцем популярного бадминуслуг». Так называется проект, который был поддержан Николаевским горсоветом. И реализаторы этого проекта – Центральная библиотека, библиотеки-филиалы, Центр предоставления административных услуг. И одним из направлений этого проекта, основная цель его, конечно же, информирование об административных услугах, но одним из направлений является обучение горожан, информирование их, где получить можно административные услуги, какой перечень административных услуг, где в интернете можно найти информацию. И мы проводим, библиотекари проводят небольшие мини-тренинги, собирают всех желающих. Пройти можно мини-тренинги по разным вопросам, но одним из направлений конкретно касается вот направления получения административных услуг в библиотеках централизованной библиотечной системы. За октябрь-ноябрь такое обучение в течение 50 мини-тренингов прошли 200 горожан, то есть по 100 горожан. Мы считаем, что это достаточно успешное, плодотворное сотрудничество ЦНАПа и библиотек. И информация об административных услугах – это социально значимая информация, и она нужна не только нам, обычным горожанам. Мы приглашаем всех пройти такое обучение, познакомиться в библиотеке, прийти узнать контактную информацию об админ-центре.
Но такая информация нужна, конечно же, и должностным лицам, в том числе и представителям органов местного самоуправления. И я хочу сейчас пригласить депутатов Николаевского горсовета 4 декабря в помещении Николаевского горсовета состоится семинар на эту тему «Админуслуги. Состояние, проблемы и перспективы развития на всеукраинском региональном уровне». Конкретно для депутатов горсовета 4 декабря в 2 часа. Мы приглашаем, опять-таки этот семинар проходит в рамках проекта «Николаевцам популярно об админуслугах», и мы приглашаем сюда специалистов, экспертов госуправления, и думаем, что этот диалог, который состоится во время семинара, будет полезен и депутатам, и нам, рядовым горожанам, и нашему городу. Ну що ж, дякую вам. Бібліотека – інформаційний осередок у будь-якому сенсі цього слова.